Соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила перше дослідження перед стартом виборчої кампанії на Кіровоградщині. Обиратимемо міських голів і депутатів у жовтні. Згідно з даними опитування, нині ростуть рейтинги саме локальних лідерів. Ми бачимо, що за останні 5 років, починаючи з місцевих виборів 2015 року, у всіх обласних центрах, де міські голови провели нормальну роботу з населенням, крім того, зробили конкретні справи, покращили добробут, покращили інфраструктуру, вони мають зростаючий рівень довіри. Найбільш упізнаваними регіональними лідерами на Кіровоградщині, за даними дослідження, є двоє колишніх голів облдержадміністрації – Сергій Ларін і Сергій Кузьменко, а також міський голова Кропивницького Андрій Райкович. Соціологи зазначили, що високі особисті рейтинги Сергія Кузьменка і Андрія Райковича сформували стартовий рейтинг гіпотетичної локальної партії, якби обидва лідери об'єдналися у неї. Умовну політсилу вже готові підтримати 5,8% жителів області. Є ті громадяни, які готові підтримати такий політичний місцевий проект. Один і другий, в принципі, є відомими господарниками, один є колишнім губернатором, інший мером Кропивницького. На сьогоднішній день запит, власне, на такого типу політиків поступово зростає. Тобто ми бачимо у соціологічних замірах про те, що нові обличчя або ті люди, які не мають досвіду в управлінні, сьогоднішній день втрачають певну довіру свою серед населення. Згідно з опитуванням, наприклад, жителі Олександрії хотіли б бачити своїм наступним міським головою того ж Сергія Кузьменка. За нього готові проголосувати 35,1% тих, хто визначився зі своїм вибором у першому турі, а в другому його підтримало б 48%. Так само переміг би на виборах мера Андрій Райкович. Своїх найближчих конкурентів він обійшов би з відчутним відривом. Анна Гончаренко, Олена Данилишин, телевізійні новини CBN. Арештували на 2 місяці з можливістю внести заставу голову облдержадміністрації Андрія Балоня і керівника патронатної служби ОДА Сергія Шевченка. Таке рішення прийняв Вищий антикорупційний суд. Обох підозрюють в отриманні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Посадовців затримали після отримання другого траншу хабара у сумі 250 тисяч гривень. Під час судового засідання з обрання запобіжного заходу прокурор заявив, що Сергій Шевченко встиг повідомити Андрія Балоня про проведення слідчих дій правоохоронцями. Останній натомість за підтримкою звернувся до посадовця з Офісу президента. Також прокурор просив для Андрія Балоня визначити заставу 12,1867 мільйона. Суд зменшив її розмір до 10 мільйонів. Для Сергія Шевченка прокурор просив заставу 8,569 мільйона. Суд зменшив суму до 5,067,500 гривень. Минулого тижня в облдержадміністрації, а також у будинках Андрія Балоня і Сергія Шевченка НАБУ спільно з СБУ провели одночасні обшуки. У будинку Балоня знайшли майже 14 мільйонів гривень. А вже наступного дня, після того, як Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід голові Кіровоградської облдержадміністрації Андрію Балоню, президент Володимир Зеленський підписав указ про його звільнення у зв'язку з поданою заявою. Майже 2,5 тисячі злинчан уже відзавтра залишаться без належного медичного обслуговування. Єдиний сімейний лікар звільняється, а охочих замінити його спеціалістів немає. Навіть попри те, що сільському медику спеціально придбали житло. Населення нараховується десь 4800 жителів. Злинська ОТГ об'єднує 2 населених пункти. По перспективному плану до нас приєднається після виборів 3-й. Населений пункт Плетений та Шлик, і ми маємо більше 6 тисяч населення. Для лікаря, який буде претендувати або захоче працювати в нашій ОТГ, ми купили будинок. Ось такий будинок для проживання пропонує сільська рада у Злинці для майбутнього сімейного лікаря. Звідси йти до місця роботи – близько 300 метрів. Працював у селі 4 роки лікар із Дніпра. Наразі його контракт завершується і він планує повернутися у рідне місто. Я крайне рекомендую молодим спеціалістам, які закінчили вищі учебні заведення, починати іменно свою практику з села. Тут є можливість набратися опиту, зарплати залежить від набраних пацієнтів, від декларації. Тобто у нас є колективний договор, який ми приймали, я отримую зарплату згідно колективного договору. Да. Зарплата неплохая, хочу сказати чесно. Як будуть отримувати медичну допомогу без сімейного лікаря, злинчани не уявляють. Подобається, молодий, ерудований, приємний
і все населення задоволене. Засмучуємось. Хотілося, щоб залишився з нами. Але надіємося і сподіваємося, що людина знайдеться, прийде в наше село. Сьогодні лікар працює у селі останній день, після чого йде у місячну відпустку, з якої на своє робоче місце у Злинці не повернеться. Тим часом у селі сподіваються, що таки знайдеться йому гідна заміна. А ще мріють про свого стоматолога. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Із плакатами та вигуками «Врятувати землю» приїхали на мітинг під стіни облдержадміністрації жителі села Інгулокам'янка Новгородківського району сьогодні о 10 ранку. Допоможіть вернути землю! Допоможіть вернути землю! Допоможіть вернути землю! Селяни жаліються, їм не дають паї у власність. Кажуть, майже всю ріллю обробляють фермери. Земельні ділянки, які знаходяться в комунальній власності, піддалися захопленням. Тобто ці ділянки у нас повністю зараз засіяні стоять, комунальну власність на загальних зборах нам предложили пасовища, вирішили не розпайовувати пасовища, так як кожен живе від худоби, тобто допомога якась, в селі нема роботи. Через 40 хвилин мітингу до людей із облдержадміністрації так ніхто й не вийшов. Тож вирішили самі йти до посадовців. Хотіли зустрітися з заступником голови ОДА Ігорем Кузьміним, однак той був на нараді. Нарада часно, який буде протягуватися на нараді, вони не можуть сказати. Ми сюди приїхали, щоб нас було почутого і вирішити це питання. Ми тепер будемо, якщо нас тут не буде почуто, ми будемо звертатися до пана президента. Усього на земельні ділянки написали заяву 170 із 350 жителів Інгулокам'янки. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. 25 мільйонів гривень із бюджету міська влада скерувала на новий центр діагностики. Організують його на базі центральної міської лікарні у Кропивницькому. Найсучасніше обладнання діагностуватиме запалення легень. Про це під час брифінгу повідомив міський голова Андрій Райкович. Він додав, пандемія змусила міську владу переглянути бюджет. Відтак на боротьбу з коронавірусом уже витратили 50 мільйонів гривень. Діагностування хворих на запалення легень проводилося не на базі центральної міської лікарні в зв'язку з відсутністю діагностичного центру. А також ми приступили до виконання будівельних робіт і вже в цьому році збудуємо і введемо в експлуатацію відділення по лікуванню хворих на запалення легень. Більше тисячі дерев знищив житель Полтавщини протягом 2019 та 2020 років у чотирьох лісосмугах Світловецького району. Він залучив найманих працівників, показавши їм підроблений лісорубний квиток. Зрубували дерева різних порід, які потім вивозили до Полтавщини. Незаконною порубкою чоловік завдав шкоди навколишньому середовищу майже на 4 мільйони. Обвинувальний акт щодо чоловіка направлено до Світловодського міськрайонного суду, який незабаром розпочне його розгляд. За скоєне чоловіку загрожує покарання до 7 років позбавлення волі. Штовхати автобус довелося студентам Компаніївського коледжу ветеринарної медицини, аби дістатися пункту проведення зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. Транспорт зламався дорогою до Бобринця, де проходило тестування. Троє абітурієнтів так і не потрапили на тестування, бо спізнилися. Вони його складатимуть під час додаткової сесії. Не були довезені. Це студенти другого курсу. Зараз ми відпрацювали вже з Одеським центром алгоритм вирішення ситуації по цим дітям. Вони пишуть заяви на Одеський центр оцінювання якості освіти про те, що об'єктивно не змогли потрапити до пункту тестування через поломку транспортного засобу. І заклад дає клопотання про те, щоб цих дітей допустили до здачі ЗНО з української мови на додаткову сесію. Чому діти штовхали цей автобус? Завтра директором буде виданий наказ про проведення службового розслідування. Після нього ми отримаємо відповідь на питання, чи хтось змушував дітей робити це, чи вони добровільно, це самостійно було їхнє бажання. За даними синоптиків, у середу, 1 липня, переважатиме погода з мінливою хмарністю, вдень без опадів, вночі пройде невеликий дощ та грози. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів на секунду.
По області в день температура повітря становитиме від 26 до 31 градусів тепла, вночі 14-19 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 27 до 29 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.